Станом на зараз ми вийшли на, ну, не знаю, порядка 90-95% документу, який ми, власне, врешті хочемо затвердити і який називається «Концепція розвитку Центрального парку імені Лесі Українки». Ми опрацювали десь порядка, не дуже багато, але порядка 10 різних концепцій і українських, і польських, і американських концепцій розвитку парку і зупинилися на найбільш прийнятному для нас варіанті, такі, який найбільш зрозумілий і найбільш доступний, це концепція розвитку рекреаційної зони в місті Жешув, Польща. Весь парк для зручності управління ним, тому що це небагато, немало 75 гектарів, для зручності управління розбито на сектори, більші-менші, там від пів гектара і до 10 гектарів. І кожен цей сектор, він має певну свою функцію. Тобто він не просто є, і ми не просто розуміємо, що він є, а він має виконувати якусь певну задачу. Тобто в нас не повинно бути просто квадратних метрів, в нас мають бути зони, які виконують певну роботу і мають, власне, відповідати цим функціям. Є пропозиція створити окрему адміністрацію парку, яка буде ним керувати. Вже буквально в 2017 році створити персонал, який буде складатися з одного адміністратора і 5 технічних працівників, які, власне, буде опікуватися розвитком і утриманням 15% території. Найбільша частина території, це 40%, буде утримуватися за рахунок підрядних організацій. 15% території реально вже за такими приблизними підрахунками, щоб їх утримували підприємці, які вже зараз працюють в парку. З підприємцями особлива ситуація в нас, тому що вони, в принципі, мало що платять, вони платять там якісь символічні гроші. Тобто, як такої плати за тимчасові споруди, немає. Орендарів парку теж немає. І відповідно якогось такого реального внеску, от кажуть, бізнес є, бізнес, значить парк має заробляти. Насправді той бізнес майже нічого не дає. Ну реально, там по паспортах прив'язки, там якісь там ціна питання на сотні гривень, при тому, що утримання парку приблизно в рік може коштувати до мільйона. Ну це так дуже приблизні розрахунки, але це реальна цифра. І тому, власне, тут набагато реальніше те, від чого вони не відмовляються, але те, що треба організувати і треба, скажімо так, відпрацювати певну методологію, це просто закріпити за ними відповідні частини парку, відповідні сектори, і щоб вони це робили.